Вкрав у пенсіонера 3,5 тисячі гривень та тепер відповідає перед судом. Уродженець Донеччини переїхав мешкати на Волинь ще у далекому 2014 році разом із старенькою мамою. Поселилися у орендованій квартирі разом з її власником. Як розповідає сам обвинувачений, у них з потерпілим були доволі хороші стосунки. Останній частенько довіряв свою банківську картку та просив сходити йому до магазину. Так обвинувачений одного разу і скористався нагодою і зняв у пенсіонера 3,5 тисячі гривень на власні потреби. Чоловік такого терпіти не став та пішов у поліцію. Щоправда, так і не дочекавшися вироку суду, так як помер. Обвинувачений, в свою чергу, повністю визнає провину та розкаюється. Каже, гроші давно повернув та жаліє про скоєне. Вже на наступному засіданні подальша доля чоловіка буде відома, так як заплановане останнє слово. Я винуватий, і признаю, це ну, частина того, я... Не знаю, що говорити. Розкажемо. Розкажемо. Розкажемо.